Бізнес-візит очільник громади Руслан Марцінків відвідав місцеве підприємство «Індуктор». Виробництво запрацювало у 2019 році на базі колишнього заводу, який розробляв різноманітне обладнання для побутового та промислового призначення. Використовуючи сучасні технології та дизайн, наразі тут виробляють сушильне та обігрівальне обладнання. Моделі, які в нас запропоновані зараз на ринку, це 495, це є обігрів батареї, це 1,10 на 450 і рушник-осушарка 1,25 на 450, так само 495 Вт. Досить, по-перше, обладнання енергощадне, енергоекономічне і не затрачається великі затрати на підключення, на впровадження в систему обігріву. Усі комплектуючі для цих обігрівачів, додає керівник підприємства, виробляють в Україні. А саме обладнання, за словами виробника, може забрати з приміщення грибок, цвіль, плісняву та патогенну флору. Вся територія приміщення, де знаходиться наша система, вона прогрівається в одинаковому режимі. У нас коливання температур між стелею і підлогою в середньому десь 1-2 градуса, це може бути похибка. А може бути повністю збалансовано, як на підлозі, так і на стелі буде одинакова температура. Нам нема сенсу робити теплу підлогу, бо наш обігрівач, він фактично використовується як і для теплої підлоги, бо він прогріває предмети і прогріває той участок поля, де потрібно передати це тепло. У час війни підприємству «Індуктор» вдалося не лише розпочати, але й суттєво розширити виробництво. Відтак їхня продукція стала відомою по всій Україні. І нині сучасні електричні батареї використовують для обігріву житлових та промислових приміщень. Я хочу закликати підтримати Івано-Франківське, підтримати місцевого виробника. Дуже добре, що «Індуктор» зберігся і що виробництво сьогодні працює, незважаючи на те, що відбуваються і військові дії, і те, що сьогодні брак є працівників, але ця продукція є доброю і вона рекомендується сьогодні для різних закладів нашого міста і цілої країни. Вже цього року, обіцяють на підприємстві, здивують українців новими винаходами та продукцією для зручності та комфорту.